Усім привіт! Сьогодні на нас чекає просто неймовірне зіткнення ідей у цьому розборі. З одного боку маємо такий собі глибокий, похмурий песимізм 19 століття, а з іншого – абсолютно радикально спрямовану в зорі філософію досконалості. Матеріал, який ми сьогодні розбираємо, пропонує поглянути на два абсолютно полярні світогляди. І, чесно кажучи, ставки тут неймовірно високі. Йдеться буквально про виживання самого розуму у нашому всесвіті. Поїхали! Отже, одразу виникає провокаційне запитання, чи є людські страждання нашою неминучою долею, з якою просто треба змиритися. Чи, можливо, це лише своєрідна технічна помилка, баг, який тільки чекає, щоб його виправили? У цьому матеріалі страждання розглядаються не як якийсь метафізичний фатум, а суто як інженерна проблема. Звучить незвично, еге ж? Добре, давайте глянемо, як ми рухатимемося далі. Спочатку ми зіштовхнемо песимізм із космічним оптимізмом, далі розберемося з битвою волі проти раціонального задуму, потім подивимось на наше тіло, це в'язниця чи все ж таки інструмент. Після цього обговоримо досить похмурий діагноз від письменника Філіпа Діка, перейдемо до того, як можна подолати біологічні межі, і на завершення зазирнемо в так звану еру безсмертя. Отже, перша зупинка. Песимізм проти космічного оптимізму або справжня битва світоглядів. Джерело дуже гостро протиставляє дві фігури. З одного боку маємо Артура Шопенгауера з його ідеями 1818 року. Для нього життя – це нескінченні страждання, така собі метафізика відчаю. А з іншого боку – Костянтин Ціолковський з його енергійним, заснованим на фізиці, науковим оптимізмом. Ціолковський бачив еволюцію матерії як рух із чітким вектором до вищого розуму. Контраст просто разучий. І ось ця цитата Миколи Федорова просто ідеально, хоч і досить різко, ілюструє, як космісти критикували філософію Шопенгауера. Він каже про стерильні роздуми, що не ведуть до справи, а констатують неминучість обмежень. Тобто, згідно з джерелом, космісти сприймали такий песимізм як філософію цвинтаря, яка абсолютно не допомагає вирішувати реальні проблеми. Рухаємося далі. Воля проти раціонального задуму. Що керує світом? Хаос чи космос? І це чудово ілюструє прірву між цими таборами. Шопенгауер вважав, що Всесвіт абсолютно байдужий, і ним керує лише сліпа і раціональна воля, яка породжує хаос та страждання. Натомість бачення космізму зовсім інше. Вони впевнені, що існує раціональний космічний закон. Вони вважали, що матерія не просто так болтається у просторі, а цілеспрямовано еволюціонує, щоб врешті-решт організуватися у свідомість. Тут важливо згадати таке поняття, як панпсихізм. Спираючись на праці Ціолковського, джерело пояснює це як теорію, де Всесвіт – це єдиний живий організм, що прагне до самопізнання. І уявіть собі, навіть атоми за цією логікою мають потенціал свідомості. Матеріал наводить дуже цікаву аналогію. Всесвіт порівнюється з гігантським розібраним двигуном, який буквально лежить і чекає на свого інженера. Переходимо до третьої частини нашого розбору. Тіло – це в'язниця чи все-таки інструмент? Дебати навколо нашої біології. Отже, як текст оцінює нашу біологічну оболонку? Знову маємо дві абсолютно несумісні парадигми. Шопенгауер стверджував, що тіло – це буквально в'язниця, яку треба долати через аскетичне голодування і придушення бажань. А от Ціолковський та космісти підходять до цього прагматично. Для них наше тіло – це лише тимчасовий інтерфейс, своєрідний космічний корабель, який просто потребує хорошого технологічного апгрейду. Якщо подивитися на таймлайн, можна побачити дещо неймовірне. Ми бачимо прямий зв'язок від абстрактної теорії 19 століття до наших днів, від світу як волі та уявлення Шопенгауера у 1818-му та космічних ідей Ціолковського у 20-х роках минулого століття, аж до відкриття редагування генів CRISPR у 212-му та нейроінтерфейсів Neuralink просто зараз. Джерело чітко показує, як ці старі філософські ідеї знаходять практичне застосування сьогодні. А тепер трохи змінимо фокус. Діагноз Філіпа Діка. Попередження від наукової фантастики. Тут джерело вводить надзвичайно потужну метафору – концепцію чорної залізної в'язниці. Що це таке? Це ілюстрація того, як нетренований розум опиняється в рабстві.
Це вразливість перед біологічними ілюзіями та сліпими силами природи, коли людина повністю підкоряється своїй лімбічній системі та емоційним реакціям, втрачаючи раціональний контроль. І в парі з цим йде ще одне, як на мене, просто геніальне поняття Діка – кіпл. Це неминуче накопичення ентропійного сміття, фізичний розпад і безлад у закритій системі. Знаєте, це ніби той безлад, який сам по собі з'являється у квартирі, навіть якщо нічого не робити. Автор тексту наголошує, що кіпл – це активна, злісна сила ентропії, і боротися з нею можна лише через безперервне інженерне творення. А ось тут матеріал робить надзвичайно провокаційну заяву. Він постулює, що емпатія – це не якась вища чеснота, а скоріше примітивний дефект лімбічної системи. Згідно з цією аргументацією, це еволюційне спотворення, яке тільки заважає приймати холоднокровні раціональні рішення. Звучить дуже радикально, чи не так? Але саме так джерело описує перепони на шляху до ідеального розуму. Переходимо до найцікавішого – подолання біологічних меж або інженерне рішення. Давайте подивимось, як філософія пропонує вирішувати ці проблеми. Матеріал вибудовує дуже конкретну дорожню карту нашого подальшого розвитку. Крок перший – біологічна оптимізація, тобто редагування генів, щоб позбутися вроджених багів. Крок другий – кібернетичний симбіоз, злиття нашого мозку з комп'ютерами через нейроінтерфейси. І фінальний, третій крок – космічна експансія, вихід за межі Землі. Виглядає як чіткий інженерний план еволюції. Щоб ці ідеї не здавалися просто сюжетом з фантастичного фільму, текст наводить цілком реальні сучасні прориви. Ми говоримо про технологію CRISPR-Cas9 для редагування геному, епігенетичне омолодження клітин від Altos Labs, ті самі нейроінтерфейси Neuralink та картування нейронних зв'язків у проєкті Blue Brain. Це ті інструменти, які прямо зараз перетворюють теорію космізму на інженерну реальність. І ось вам цифра, щоб усвідомити масштаби – 200 мільйонів. Саме стільки тривимірних структур білків зміг передбачити штучний інтелект AlphaFold від DeepMind. Джерело наводить цей факт, щоб показати одну важливу річ. Передові технології – це вже не просто інструменти в наших руках, це буквально наш новий еволюційний орган. І ми наближаємося до фіналу нашого огляду. Ера безсмертя, останній рубіж. До чого ж все це має призвести? Тут не обійтися без цієї вже класичної, але надзвичайно потужної цитати Ціолковського «Земля – колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці». Текст підкреслює, що з точки зору космістів залишатися на нашій планеті і просто приймати свої біологічні обмеження – це, по суті, капітуляція перед силами ентропії. Цілі так званої спільної справи Федорова звучать просто неймовірно, охоплюючи буквально всю галактику. Матеріал перераховує такі задачі: досягнення радикального подовження життя, воскресіння мислителів минулого за допомогою палеогенетики, масштабне тераформування планет, створення сфер Дайсона та повне злиття людського і машинного інтелекту. Грандіозно, правда? Отже, якщо підсумувати цей аналіз, контраст стає кристально ясним. З одного боку, сценарій минулого, пасивне прийняття страждань, зона комфорту і, зрештою, підкорення ентропії, як у Шопенгауера. З іншого боку, бачення майбутнього, сувора, безкомпромісна інженерія, боротьба з розпадом і активне управління космічними процесами з силою розуму. І наостанок, давайте подумаємо ось над чим. Який шлях, врешті-решт, обере людство? Чи це буде звичний комфорт песимістичного прийняття своєї долі, чи сувора інженерія зірок та нашої власної біології? Враховуючи шалений розвиток технологій, це питання вже не здається абстрактним. Сподіваюсь, цей розбір залишив вам чимало їжі для роздумів. Досліджуйте далі, шукайте нове і до зустрічі!